Сьогодні я хочу поговорити про отруєння носового дихання і зупинитися більше на клінічних випадках, які були у нас в клініці. Перед вами причини отруєння носового дихання у дітей і дорослих. Як бачите, вони майже однакові, єдине, що у дітей з народження може бути вроджена атрезія Хуан, і дійсно, значить, це перші дні життя, а дорослих вже прооперовано будуть. Сторонні тіла частіше у дітей, аденоїдні вегетації, вроджені вади носа, а також вроджені пухлини. І у дорослих ще зустрічається отруєння носового дихання при вагітності, чого немає у дітей, а так, в принципі, інші причини одні і ті ж самі. Щодо сторонніх тіл носа, якщо це у дитини, а це частіше буває у дітей, то ми зазвичай бачимо переляк дитини, знервованість, плач, закладеність носа, сльозові виділення, однобічний неприємний запах із носа, гнійні виділення, кровотеча може бути, ескаляція навколо ніздрів, сльозотеча, а інколи цього всього немає. І ми знаходимо стороннє тіло випадково при радіологічному дослідженні, тут якраз показано знімочок, або ж навіть при передній риноскопії. І тоді вже забираємо і лікуємо. Тут приведені власні спостереження, це опіки. Так, наші колеги зупиняли носову кровотечу. Замість того, щоб направити дитину на, і виконати втручання з електрозваренням живих тканин, зупинити цю кровотечу, то взяли кусочок вати, змочили трихлоруксусну кислоту і бачите, що викликали опік не тільки шкіри, але і хряща, і в подальшому наступила деформація половини носа фактично. Далі це викривлення перегородки носа, підвивих хряща перегородки носа. І посередині бачимо знімочок, де хуанальний поліп виходить із вентрішелепного синуса, далі закриває половину носа, також носоглотку і навіть більшу частину другої хоани. Дуже цікавий випадок у нас був такий, поступила дитина 13 років, дівчинка, з скаргами на носову кровотечу. І впродовж місяця періодичні кровотечі якраз з лівої половини носа. І при огляді були виявлені такі великі грануляції на латеральній стінці носа. І навіть подумали про те, що очевидно пухлина. Призначили комп'ютерну томографію і виявилось, що всі синуси вільні, за винятком, що медіальна стінка вентрішелепного синуса зліва потовщена, і знову ж таки була думка все-таки за злоякісну пухлину, пішли на біопсію, під час біопсії значна кровотеча, і всередині в цих грануляціях знайшли стороннє тіло, це була бірюша. Бірюша, яку використовують зазвичай для зовнішнього ходу, а тут батько згадав, що 3 роки назад вони були на морі і вирішили закрити ніс бірюшею для того, щоб не попадала вода. Потім після купання з однієї половини носа вийняли, а з другої сторони лишилася. І нам знадобилося місяць, щоб відновити повністю архітектоніку цієї половини носа, сльозову оболонку. Отакий випадок. Тератоми – це вроджені пухлини, зазвичай доброякісні. Але вони локалізуються в більшості випадків щодо наших органів, це носоглотка, як правило, на ніжці, хоч було, у мене був випадок, коли широка основа була. І також утруднюють і носове дихання, і перешкоджають прийому їжі, і ми оперуємо їх в перші фактично дні життя. Аденоїдні вегетації – це одна із найбільш така поширена причина утруднення носового дихання, яка викликає гіпоксію, порушення оксигенації органів має місце, зниження їх функціональної активності і в кінці може бути і затримка психічного та фізичного розвитку. І відомі непоодинокі випадки, коли двієчник після аденоїдної стає відмінником. Так що це також має значення. Дуже цікавий випадок. Дівчинка в нас 14 років звернулася в нашу клініку з скаргами на відсутність носового дихання. І при огляді було виявлено викривлення перегородки носа з подібної форми, а далі в задніх відділах були такі структури, які дуже нагадували ханальні поліпи і по формі, і по кольору.
було призначено комп'ютерна томографія, і виявилось, що фактично всі синуси вільні, а односоглотка, ви бачите, виповнена аденоїдними вегетаціями, які проростають через хвани і поширюються по порожнину носа аж на 3,5 см. І от нам вдалося за один такий прийом, рух аденотома Бекмана номер 5 забрати це все, що було в носоглотці і порожнині носа. І з правої сторони цей участочок – це ті аденоїдні вегетації, які були в носоглотці, а ці, що зліва, це з носоглотки, вони розповсюджувалися порожнину носа і розширювались. І це коли ми відмили, то вже такий і колір, і форма. А так вони були покриті слизом і дійсно нагадували хвональні поліпи. Ще один випадок клінічний. Дівчинка 9 років поступила в клініку з скаргами на значне утруднення носового дихання та субфебрилітет. 2 місяці назад за місцем проживання дитині під візуальним контролем була виконана аденотомія, але через 2 тижні наступило утруднення носового дихання. В подальшому з'явився субфебрилітет. І за місцем проживання було діагностовано новоутворення носоглотки. Взято біопсію. Біопсія була якраз позитивна на злоякісну пухлину, була підозрена саркому. І коли поступила ця дитина до нас, в носоглотці було виявлено пухлиноподібне утворення сіро-рожевого кольору, яке займало задню половину носоглотки і поширювалося від леміша до ротоглотки. Фактично, з підм'якого піднебіння ми її, це утворення бачили. І коли показали ці ж препарати з кельця у нас в лабораторії, от, потім в лабораторії, патофізіологічній лабораторії Інституту онкології, то і у нас в Махмадиті, і в Інституті онкології однозначно сказали, що це юнацька ангіофіброма носоглотки. Ми знаємо, що ангіофіброма носоглотки зустрічається у хлопчиків. Так, є окремі опис окремих випадків в літературі, що у дівчаток була юнацька ангіофіброма, але я думаю, що це було помилково, просто інтерпретація помилково гістології, і наш приклад тому підтвердження. От, ну, при поступленні у дитини, бачите, лейкоцитоз 9,7, ШОА 36, гемоглобін 116, анізопоікілоцитоз. От, але враховуючи те, що підтвердили дві таких установи солідних, що це юнацька ангіофіброма, ми, звичайно, готувалися вже до хірургічного втручання даного утворення. І виконали комп'ютерну томографію з контрастом, і ви можете бачити, що від сонних артерій відходять артерії до пухлини, правда, діаметр 1 мм, але якщо хто займається пухлинами судинними, то знає, що це також суттєво. От. Ну і саме утворення 23×13×25 мм. От, ну і враховуючи те, що нам необхідно було отримати матеріал, значить, для гістологічного дослідження без змін, вирішили йти на операцію без застосування спочатку електрозварювання. От, а з допомогою аденотома Бекмана забрали це утворення. От з правої сторони там разом з шприцом видно його і колір, і форму. От такого сіроватого кольору. Чимось нагадує, можливо, аденоїдні вегетації, але не зовсім. І виявилося, що воно було на ніжці, от якраз на границі середньої і нижньої третини носоглотки. Така була ніжка 10×15 мм. Кровотеча була помірна. Проварили електрозваркою і фактично носове дихання відновили. От, на третій день після операції нормалізувалась температура, от, а через 10 днів нормалізувались і показники крові. І повторний контрольний огляд вже через місяць, через 3 місяці, через рік, через 2. Ніяких скарг немає, все добре з дитиною. Ще одне захворювання, з яким ми зустрічаємося, яке викликає утруднення дихання, це, звичайно, гострий риносинусит. Ви добре знаєте, що це запалення носа і навколо приносових синусів і характеризується появою таких основних симптомів, це утруднення носового дихання і ринорея передня або задня,
Також можуть бути інші наші прояви, і кашель в тому числі. От, і тривалість до 12 тижнів. Тут приведена схема якраз протікання гострого ріносиноситу згідно ЕПОС 2020. Ну, те, що колись називали гострий вірусний ріносиносит, замінили на термін застуда. От, але якщо після 5-го дня знову наростають прояви даного захворювання, симптоми, і тим більше, якщо і температура підвищується, або ж упродовж 10 днів зберігається, симптоми зберігаються на певному рівні, то ми вже тоді виставляємо діагноз гострий поствірусний ріносиносит. І після 10-го дня, якщо у нас є хоча б 3 із тут перерахованих симптомів, таких як лихоманка більше 38 градусів, загальне знездуження, однобічні симптоми, сильний біль, підвищення шоєта, селективного білка, тоді ми маємо вже всі основи виставити діагноз гострий бактеріальний ріносиносит. І щодо лікування, на першому етапі у всьому світі проводиться еліміняційна терапія. От, це задача фактично відмити слизову оболонку від слизу, від тих бактерій, від всього, що є від вірусів на слизовій оболонці. Відновити функціонування мукоцеліарного транспорту, зменшити набряк слизової оболонки, і особливо в ділянці остеомиотального комплексу, і відновити тренажну функцію вивідних отворів приносових синусів. І фактично ми тим самим створюємо оптимальні умови для реалізації дії вже і назальних деконгестантів, і топічних кортикостероїдів. По доказовості це рівень 1Б, ступінь рекомендацій А. Я не буду сьогодні зупинятися на тих препаратах, розчинення з морської води, ізотонічний, гіпертонічний. Всі ви добре їх знаєте, щоденно фактично ми їх застосовуємо. Хотів би трошечки зупинитися на такому препараті, як колдіцеп наносільвер. Це відносно недавно з'явився він у нас на ринку в Україні. От, і це фактично комплексне рішення для лікування запальних захворювань лор-органів. І він виготовлений на основі наноколоїдного срібла і має широкий такий спектр антибактеріальної, противірусної активності, і протизапальну дію, і відновлюючу дію має, і випускається в трьох видах. Це назальні спреї, спреї для горла та ушні краплі. І тут якраз в основі його дії лежать наявність наночастинок срібла, це неіонні металічні нанопластинки розміром 3-7 нанометрів. Це оптимальна якраз і величина, і форма для антисептичної протизапальної дії. От, і фактично забезпечується якраз і антибактеріальна, протигрибкова, противірусна дія даного препарата. Тут показано, що саме розмір до 7 нанометрів – це найбільш активний щодо бактерій. І ви бачите, що найбільш впливають на Escherichia coli, на золотисте стафілококо, якраз саме наночастинки цього розміру. А вже 29-89 – значно більша концентрація необхідна для дії на дані бактерії. І ще одне – наночастинки срібла проникають в біоплівку, взаємодіють з її компонентами і забезпечують сильний антибіоплівковий ефект, тобто руйнують біоплівки, а тим самим відкривають доступ до бактерій. Ми добре з вами знаємо, що під біоплівкою бактерії існують захищені від антибіотиків, і для того, щоб подіяти на ці бактерії, необхідно підвищувати дозу навіть не в 100, а в 1000 разів, що ми собі не можемо дозволити. І, звичайно, це якраз позитив. І таким чином антибактеріальний ефект забезпечується за рахунок руйнування бактеріальної мембрани, виробництва активних форм кисню, індукції апоптозу. От і вірусний ефект доведений був щодо кількох типів вірусів, в тому числі вірусів імунодефіциту людини, гепатиту Б, простого герпесу. І захисні властивості забезпечуються за рахунок екстракту ірландського моху, також з розчинами мінеральних солей, які утворюють захисний шар гелю. І відповідно тут мають місце і генеруючі властивості, і протизапальна дія даного препарату.
Щодо топічних кортикостероїдів, ми їх можемо застосовувати в при поствірусному гострому ріносинуситі, також при бактеріальному ріносинуситі. Але ж інструкція говорить про те, що вік повинно бути, якщо це про дітей йде мова, вік дитини 12 років і старше. Можуть бути винятки, коли поєднується дане захворювання з алергічним ринітом. При алергічному риніті ми можемо застосовувати кортикостероїди топічні з 2 років. І оце треба враховувати, тому що там якраз наявність алергічного фону фактично майже 2 рази подовжує тривалість перебігу респіраторних інфекцій. От, і тут якраз кортикостероїди можуть нам допомогти. Щодо патогенетичного лікування гостробактеріального ріносинуситу, звичайно, це антибіотики, але якщо раніше пропонували відразу, коли виставляється діагноз, призначати антибіотики, то сьогодні це не так. Ви бачите, що тут отой кружечок синій, показано кількість пацієнтів з гострим бактеріальним ріносинуситом, а в ньому ще малесенький темно-синій кружечок, це та частка пацієнтів, це буквально декілька відсотків, які потребують призначення антибіотиків. Це при ускладненні, при нетиповому перебігі і так далі. Далеко не всім, і при бактеріальному ріносинуситі показані антибіотики. Щодо того, які антибіотики і скільки призначати. Якщо йде мова про дорослих, це як і раніше було, так і в ЕПОС 2020, курс антибіотиків складає 5-7 днів, а у дітей вдвічі більше, 10-14 днів. І який антибіотик вибрати? Якщо дитина вакцинована, включаючи щеплення проти пневмокока, то, звичайно, це антибіотики, препарати першої лінії. Якщо ж не повністю щеплена чи інфікована вірусом Штейнбара, то можна призначати цефалоспорини третього покоління, йде мова за Цефіксім, чи в нас в Україні зараз є прекрасний препарат таблетований Сорцеф. Дійсно він допомагає і окремо лікувати, і в комбінації з парентеральним введенням. Рослинні препарати. Уже упродовж 20 років Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує широке впровадження фітотерапевтичних засобів і говориться про те, що по ефективності сучасні, але стандартизовані рослинні препарати чи фітофармацевтичні засоби, можна сказати, не поступаються синтетичним, а можливо і ще і краще діють. І от в ЕПОС 2012 ми ще бачимо рекомендації щодо піларгонії на житті використання, також цинапсин. Слід сказати, що цинапсин був розроблений якраз для... тут відео, на жаль, не спрацьовує. Показано було, що з правої сторони, коли додаємо цей препарат, то транспорт якраз слизу і вмісту ексудату з верхньої шлюзової пазухи відбувається набагато швидше. Нормалізується функція миготного епітелію, відновлюються показники імунітету. Тут показано під електронним мікроскопом, наскільки швидше рухається, бачите, війки, вічатий епітелій працює, порівняно з тим, де не додається цей препарат. І, якщо подивитися на ці два відео, зроблені фактично паралельно, то ніяких додаткових критеріїв, по-моєму, і не потрібно говорити, наскільки є ефективність застосування даного препарату. Дійсно, німці в свій час його розробили якраз для лікування ріносинуситів. Ще одне, це те, от вже професор
Новицька свій час проводила дослідження, показала, що якраз при застосуванні цинапсину зменшується фактично в два рази ймовірність переходу гострого вірусного ріносиноситу поствірусний. А це, звичайно, і в подальшому і бактеріального не буде, ніж в два рази менше буде, і антибіотику буде менше потреба, ніж в них. От і резистенція, все воно пов'язано. І тут ми бачимо, що даний препарат розріджує густий носовий секрет, знімає набрик сазової оболонки, відновлює носове дихання, іде в нашу фазу, і відновлює роботу мукоцеляного кинесу. Фактично діє на основні ланки патогенезу. Що стосується Умкалор, це фітопрепарат, доведена його противірусна дія як пряма, так і опосередкована. Антибактеріальна дія, значить, і на грам-позитивну, грам-від'ємну флору, також на деякі навіть анаероби. І не викликає дисбактеріозу, активність не зменшується з часом, і фактично при його застосуванні зменшується частота призначення антибіотиків, що дуже важливо. Тут показано з лівої сторони, наскільки в нас буває ситуація, коли стептококи насоруються на сазовій оболонці. Якщо цей препарат призначати, то, бачите, цього не відбувається. І от недавно вийшла стаття, яка показує, що даний препарат продемонстрував кращу клінічну та антимікробну ефективність, ніж амоксициліін. І звідси можна зробити висновок, що якщо у нас гострий ріносинусит не ускладнений, то ми, навіть бактеріальний, ми можемо починати лікування якраз призначення Умкалор, і тільки при потребі тоді призначати антибіотики, якщо він не виявиться неефективним. І це в рази зменшує тривалість і кількість призначення антибіотика, і відповідно і резистентність мікроорганізмів. Ну і зараз, до речі, якраз ми завтра будемо затверджувати новий протокол по ріносинуситам, там і гострий, і хронічний, і так, якраз і ці питання там висвітлюються. І в свій час ми разом із професором Бешапочним співставили тих два препарати, і бачите їх, значить, механізм дії, і прийшли до висновку, що було б добре, якби поєднати механізм дії їх обох, і провели таке величезне, значить, дослідження, в якому прийняли участь майже 1400 пацієнтів. От, і ви бачите, що вже через 6 годин після прийому цих препаратів у 28% було покращення, а через 2 доби у 93%. І по заключенню лікарів, якраз добре і дуже добре, значить, ефективність комплексної такої терапії була оцінена у 81%. Ну і ще один випадок. Це хлопчик, 4 роки, хворіє 10 днів після контакту з хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції в дитячому садку. Мало місце підвищення температури упродовж 2 днів до 38,1 градуса, а потім було покращення, але на 7-й день повторний підйом температури до 39 градусів. Закладеність носа, виділення більше зліва, гнійний секрет порожнення носа, нічний кашель, головний біль. І 3 дні назад з'явився набряк повік лівого ока, ну і відповідно, значить, слизь в ротоглотці. І от діагностичний алгоритм дії лікаря. Раптова поява клінічних симптомів, наявність 2 або більше симптомів, тут 3, і тривалість до 12 тижнів, тобто ми виставляємо діагноз, що це гострий ріносинусит. А далі бачимо, що захворів він 10 днів тому, от 7 днів тому, тобто вже після 5-го дня було погіршення. От, і має, значить, більше з одної сторони ці жнії виділення, от, і набрак повік лівого ока, і фактично ми можемо виставляти діагноз гострий бактеріальний вже ріносинусит, реактивний набрак повік лівого ока. Ну, а далі, перш ніж робити радіологічне дослідження, ми повинні визначити з вами, як же рухається очні яблука. Значить, для цього ми обов'язково порівнюємо здорову сторону і хвору. Припідняли повіку, верхню повіку ока, і бачимо, що є обмеження. Якщо є обмеження очного яблука, то це говорить, що мінімум там є субперіостальний абсцес орбіти і необхідно хірургічне втручання. І тут, відповідно, призначили лікування елімінаційна терапія розчин морської води, але вже гіпертонічний, враховуючи діагноз.
Топічні кортикостероїди не призначали, оскільки вік до 12 років, деконгестанти, звичайно, без консервантів. На жаль, у нас, якщо піти в інтернет набрати, значить, немовлятам, які деконгестанти призначати, то можна за голову взятися, тому що там ті, що можна, навіть є такі, що до 18 років не можна призначати. Є 4 деконгестанти, які не мають консервантів. Оце і все. І не треба, значить, дивитися на те, що продають в аптеках. Тому що в нас був період, це років 20 тому назад ми робили статистику, в токсикологію поступало 50 дітей після закапування деконгестантів в ніс. Це були в основному нафтізійні санорини, от, але ж це дійсно було. І вони зараз є в продажі. Так що це слід пам'ятати і звертати на це увагу. Антибіотик – це холоспирин третього покоління і, значить, звичайно, хірургічне втручання. Ну і бачите, що тут на КТ також є і суперостальний абсцес, етмоїдіт, і вже діагноз виставляємо кінцевий – це острий бактеріальний ріносинусит, етмоїдіт, суперостальний абсцес, орбіти, зліва. І після лікування все благополучно. І в завершенні мені хочеться сказати, що утруднення носового дихання зумовлено різними факторами і потребує адекватного лікування як у дітей, так і в дорослих. Для уточнення діагнозу та вибору адекватного лікування необхідно використовувати сучасні методи діагностики. Якщо в одній лабораторії є патоісологічні, як в нас було, є сумніви, що там щось не так, друга, третя, але ж повинні знайти такі дійсно правильне заключення. І в лікуванні пацієнтів з утрудненим диханням варто віддавати перевагу методам лікування з препаратами заведеною ефективністю та безпекою. Дякую за увагу.